На жаль, африканська чума свиней добралась до Жашківського району. 19 числа близько 7:30 прийшло нам повідомлення, що на трасі Київ-Одеса напроти ринку Чародій виявлено труп загиблої свиней. Наші фахівці негайно виїхали на місце для відбору проб і встановлення причин. В зв'язку з тим, що дана територія знаходиться на території на автодорозі Київ-Одеса, даний труп було шляхом утилізувати в місце спалення і в даному місці відібрали матеріал. В цей же день ми відібрали матеріал, направили його в Київ науково-дослідний інститут для дослідження. І на другий день ми вже отримали інформацію, що на цьому трупі виявлено ДНК вірусу африканської чуми свиней. В цей же день про проведеним розслідуванням ми встановили, що в цей день на ринку Чародій здійснювалася торгівля свиньми. Не виключено, що дана тварина поступила десь з території Київської і інших областей і була завезена, мала бути завезена на ринок Чародій. При цьому ми проведеним розслідуванням встановили, що не ідентифіковано, що даний транспорт міг побувати на ринку Чародій і дана територія являється інфікованим об'єктом. Все ж 20 числа ми провели засідання ДНПК при Жашківській райдержадміністрації, де прийнято протокол і прийнято план щодо ліквідації та локалізації збудника даного захворювання на ринку Чародій та прилеглої території. Враховуючи те, відповідні інструкції, що дана тварина, ми не встановили, що вона була, наприклад, з Жашківського району, ми визначили тільки дві зони. Зона епізотичного вогнища – це територія ринку Чародій, де можливо було інфікування, і зона спостереження. Ми виключили зону ризику, так як щоб люди не понесли втрати, зону ризику – це трьохкілометрова зона, де знищуються, забираються всіх свиней. У нас залишається тільки зона спостереження. В плані заходів чітко прописали, що ми повинні зробити на ринку Чародій. Це виставлення там охоронно-карантинний пост, проведення дезінфекції, дератизації, знищення бродячих собак, котів та інших заходів. Карантин знімається на 40 днів і знімається через 40 днів після випадку останнього захворювання хвороби і виконання всіх заходів. Що стосується в зоні захисту, в нас зона захисту – це 10 кілометрів від межі епізотичного вогнища, тобто від території ринку Чародій. Зона захисту у нас включає населені пункти – це саме місто Жашків, Леміщика, Кривчунка, Юрківка Ставишанського району, Скибин, Тетерівка, Сорокотяга, Більшенка, Марійка, Кривчунка, Литвинівка. В даному населеному пункті в нас оголошено зоною спостереження, зону нагляду. В даному населеному пункті запропоновано взяти всіх на облік тварин, свиней, які знаходяться в цьому населеному пункті. Постійно наші фахівці запропоновано проводити клінічний огляд даних тварин чи людей, якщо з підозрою звертатися до нас. Відповідно до інструкції про заходи щодо недопущення африканської чуми свиней і прописано у нас так само в плані, в зоні захисту заборона торгівлі живими свиньми та продуктами з них, крім продукції, яка виходить з офіційної бойні, має експлуатаційний дозвіл. Також заборона на період 40 днів будь-яке переміщення тварин. Переміщення інших тварин допускається через 7 днів з моменту виявлення захворювання. Тобто через 7 днів власники, наприклад, там ВРХ, при отримати дозвіл ветеринарної служби і можуть дані тварини вивозити. А що робити людям, які займаються торгівлею і забиттям, раніше займалися свиней, от що вони, що не можна робити? Забороняється торгівля живими тваринами та продуктами з них подвірно забою. Подвірний забій заборонений. Можна продавати, торгувати на ринку м'ясом свининою, яка вийшла на забійних підприємств або інших переробних підприємств, які мають експлуатаційний дозвіл. Ну, в нас яка альтернатива? Да, при наявності супровідних ветеринарних документів. В нас альтернатива є
бойні худобозабільний пункт, є, наприклад, з других бойні в інших районах, так що щоб жашківщани не оставалися без м'ясної продукції, основно свинячої, свинної, можуть бути завезення з іншої м'ясна продукції при наявності клеїв і супровідних документів з інших регіонів, де немає африканської чуми свиней. Це на який період такі, можна сказати, незручності людей? Це фактично до 1 вересня, на період 40 днів. День ПК ми провели 20 липня, і з 20 липня рішення вступило в дію. Ще хочу сказати, звернутися і до власників тварин. Рішенням ДНПК передбачено створення мобільних груп. Ми запросили працівників Національної поліції з міста Черкас. У нас в районі будуть відпрацювання 4 екіпажа Національної поліції. Так що прошу не дотримуватися в цей період, заборонити переміщення свиней, заборонити забій. Дотримуватись правил, щоб не допустити подальше розповсюдження захворювання. Проконсультуйте людей, як вести себе, от якщо є підозра, наприклад, що свиня хвора, або можливо, якщо не побували в таких місцях, де в них є підозра, що вони там могли вцепити зразу, як правильно себе вести, щоб не уникнути розповсюдження. Перше правило, повинен бути засоби в спецодяг. Щоб людина, яка повинна навіть в своєму господарстві працює, вона повинна мати спецодяг, яка повинна заходити тільки в своєму господарстві. Виходячи з двору, треба передіватися до своїх поросяток, треба заходити тільки в спецодягу. Також можливо встановлення дескілимків на вході в приміщення. Категорично не допускати допуск до приміщення сторонніх осіб. В разі виявлення захворювання чи підозри захворювання, звертатися до ветеринарних спеціалістів. Зараз жарка погода, чи вона така душова влажна, дуже багато випадків, я як ветеринарний спеціаліст, багато бешихи захворювання йде, яка хорошо лікується. Це в разі вже не лікування захворювання, то можна запідозрити африканську чуму свиней. Якщо вже лікування більше 5 днів не дає ніяких результатів, а це африканська чума свиней вже доказано, що вона не має молнієносного захворювання. Буває, тварини захворюють і 5, 10, 15 до місяця хворіють. Висока температура, нема на нічому збити, прижиттєвої діагностики не існує. Можна запідозрити тільки температура більше 42 градусів, можуть висипи, звісно, бути не завжди на шкірі, або внезапна загибель. Діагноз встановлюється по патоанатомічних розтинах, і діагноз на даний час, на жаль, не Жашківська лабораторія, не Черкаська не може дослідити. Досліджує тільки науково-дослідний інститут лабораторної діагностики в місті Києві. Оставити остаточний діагноз.